Доброго ранку, друзі! 7:30 на годиннику, і це означає, що ми розпочинаємо ранок вдома. Всім привіт! Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін. А також маестро Руслан Шукюров та генератор смачних ідей Чаба Бакош. Чабо, доброго ранку! Доброго ранку, друзі! Що сьогодні у нас в меню? Сьогодні приготуємо пиріг з грушею, а потім приготуємо салат з запеченої гарбуза і з карамелізованою сливою. Солодкі сніданки на сьогодні. Це буде дуже смачно, і ми вже чекаємо з нетерпінням. Крім цього, попереду в нас безліч цікавої та корисної інформації, якою ми із задоволенням поділимося з вами. А саме, навчимося правильно надавати допомогу тим, хто потрапив у ДТП. З'ясуємо, як позбутися або взагалі уникнути осінньої хандри. Розкажемо, як підтримати здоров'я кишківника, адже саме від його роботи залежить міцність нашого імунітету. Здивуємо вас новітньою розробкою, яка здатна поглинати вуглекислий газ. Але передусім подякуємо Збройним силам України за наші відносно спокійні ранки та можливість прокидатися та працювати у незалежній державі. На календарі 29 жовтня, і саме цього дня, 55 років тому, інженери Каліфорнійського та Стенфордського університетів надіслали одне одному перші повідомлення за допомогою мережі. І таким чином винайшли прототип сучасного інтернету. Важко уявити, але ще півстоліття тому людство жило без всесвітньої павутини. Перша мережа отримала назву ARPANET, а створена вона була за дорученням Міністерства оборони США, щоб об'єднати науково-дослідні та військові інститути Америки і таким чином збільшити швидкість обміну інформацією. Перший міжнародний зв'язок за допомогою мережевих повідомлень відбувся лише у 1973 році між Лондоном та Норвегією. А які ще цікаві події сталися 29 жовтня у різні роки, дивіться у нашій постійній рубриці «День в історії». Сьогодні день проголошення Турецької республіки. Історія цього свята розпочалася 29 жовтня 1923 року. Тоді було офіційно оголошено про розпад Османської імперії та внесено поправки до Конституції Туреччини. День Турецької республіки – найважливіше національне свято країни, яке супроводжується виступами політиків, традиційними турецькими танцями і феєрверками. Крім того, у Анкарі проходить масове відвідування мавзолею Мустафи Кемаля Ататюрка, який був першим президентом республіки. 29 жовтня день народження святкує український актор та музикант Олексій Горбунов. З першого разу стати студентом театрального вишу йому не вдалося. Але після невдачі Горбунов не зневірився, а влаштувався на роботу в столичний театр імені Лесі Українки монтувальником і працівником костюмерного цеху. Згодом талант хлопця розгледіла актриса Ада Роговцева, яка й порекомендувала його своєму чоловікові та за сумісництвом викладачу театрального інституту Костянтину Степанкову. Він зарахував Горбунова до себе на курс. Серед успішних проєктів артиста, зокрема, міні-серіал «Гвардія» та фільм «Дике поле». Актрисі Вайноні Райдер сьогодні 53. Її батьки Синтія і Майкл Горовіци – нащадки єврейських емігрантів з Харкова та Румунії. Популярність актрисі приніс фільм «Едвард Руки-ножиці», де її партнером на знімальному майданчику став актор і майбутній бойфренд Джонні Депп. Разом вони були 4 роки. А от на премію «Оскар» Райдер номінували після ролі Джозефіни Марч у фільмі «Маленькі жінки». Це успішна екранізація одноіменного роману Луїзи Мей Олкотт. У творчому доробку Вайнони Райдер ролі у понад 50 кінокартинах. 29 жовтня 1992 року Верховна Рада ухвалила постанову про Червону книгу України. Це офіційний державний документ, який містить перелік рідкісних, вразливих і зникаючих видів тваринного і рослинного світу у межах країни. Наразі в Україні під загрозою зникнення понад 500 видів тварин та понад 800 видів рослин.
сьогодні Всесвітній день боротьби з інсультом. Цей стан належить до переліку головних причин смертності серед людей. Щороку інсульт трапляється у понад 100 тисяч українців, третина з яких молодше 65 років. За статистикою, у 2023 році кількість інсультів в Україні зросла на 16%. Серед причин, зокрема, стрес, викликаний російською війною. За інформацією лікарів, у 80% випадків хворобі можна запобігти. І сьогоднішня дата нагадує суспільству, як важливо піклуватися про здоров'я. А яким буде 29 жовтня 2024 року, залежить від кожного з нас. Yeah.